У нас є гроші, пустіть нас. У нас є гроші, пустіть нас до них. Це називається «Я з Волині, мені похуй». Подобається тут бруківка, я прям балдію від цієї бруківки, вона дуже гарна. Знала би колись, щоб доїхати до Луцька, це такий челендж. А челендж був в тому, що прямих потягів з Ужгорода до Луцька тоді ще не було. Мені сказали, що їде нічна електричка, коли я приїхала до Львова, її не було. І Андрій знайшов мені Баблакар на 4-ту ранку, який виїжджав з іншого кінця Львова. Я туди дійшла майже пішки. Я зустріла собаку, я дуже злякалася, заклякла, стояла на місці, поки не під'їхала машина. І мене запропонували підвезти. І, звісно, я як дурочка сіла в машину до незнайомого чоловіка, тому що я боялася собаки. Я думала, у мене тоді серце в п'ятки піде, тому що я по карті дивилася, що в якийсь момент він звернув не туди, бо буцімто там ремонт. Там дійсно був ремонт. Львівський чоловік мене реально довіз до правильного місця, не взяв ні грошей, нічого, побажав мені всього хорошого. Але на майбутнє сідати в машину до незнайомих чуваків не сама хороша ідея. Вау! Сфоткаєш мене для мами? Замок тут є. Я з замком, дивись. У мене, до речі, вдома кухоль є з цим замком. Мене звати Андрій. Я недавно купив цей замок. Угу. І, ну, пускаю сюди людей. Але найголовніший експонат цього замку не я, як вам могло здатись, а кабанчик. Класно. Він тебе не любить. Там ще один? Так. Капець! У вас дуже багато котів у Луцьку. Мені здається, цей дім, типу, орендують коти. А тут хто живе? Тут живе, ну, може, ви бачили фільм, тобто не фільм, а радянський мультик про Чебурашку. Це, в принципі, отут живе не він. А. Просто згадав. А, добре, буває, добре. Може, це їхня машина? Не знаю. А ну, пранк. Не треба кота пранкувати. Що ти робиш? Може, він дав себе гладити, ти його пранканув. Це тайбо? Ні, тут чим, звідки вони тут беруться? Він, знаєш, як GTA, поки там машиною був, перекрасився, я не помітила і не дав хватить. Я хочу всіх котиків зняти, що значить хватить? Я всіх! Всіх? Я всіх, ти навіть мене не зняла. Добре, дивись. Є, все. Ну чекай, там котик, він там гарно на квіточках сидить. Куди ти йдеш? О-о-о. Ти бачиш щось гарніше в цьому світі? Так. Да. Ти не... Моє волосся. А, моє, дякую. Ти тут живеш? Ну, насправді я тут не живу, але це все мої статуї. Угу. Оце я іноді, ну знаєте, кожен, напевно, робив, старався викласти з кубиків Лего щось не те, що на інструкції. Ага. Ну і оце я один раз так попробував, вийшов Тарас Бандера, і я такий подумав, він, в принципі, похожий на Степана Шевченка. І кожен раз я відсував, і виходило щось нове. Ти зараз це не піднімеш, бо ми тут двоє стоїмо, розумієш, так важче. Прикинь, я був малий, я справді думав, що цей. А, ти знімаєш, так? Так, розказуй історію. Розкажу про найголовніший експонат. Це не цей, що я зробив досить недавно, на якому ми стоїмо. Найголовніший експонат, який майже по всьому Луцьку стоїть, це оце. Люди ще його загортають в кульок, але, ну, всім сподобалося, що всі купляють на нього. Ось. Дивлюсь. Розповідаю. Ні в якому місті в Україні немає таких винаходів, як у нас. То, що, ну, у вас тільки в під'їздах лампочки крадуть, а в нас можуть із заборчика вкрасти. У нас є гроші, пустіть нас. У нас є гроші, пустіть нас до ній. Під час цієї поїздки в Луцьк я запропонувала Андрію з'їздити на Світязь, тому що я дуже люблю водойми і мені хотілося побачити озеро, і це була просто чудова ідея, ми дуже класно тоді провели час. Прям, знаєте, спогади, ностальгія, аж плакати хочеться.
Я не вірила в любов з першого погляду, поки не з'їздила в Луцьк, тому що це прям, знаєте, кохання, я обожнюю це місто і готова приїжджати знову і знову. Я не думаю, що цей відос буде таким сніжним та теплим для вас, яким він є для мене, але я хочу десь зберегти цей спогад, щоб завжди можна було передивитися, посміятися. Ну і окремо подяка Андрію, який тоді вписав якусь човіху з тіктоку, а тепер я називаю його своїм другом. Чого не зможеш бути священником? Навряд чи священники бувають клоунами. Чому йдемо другий раз в те саме місце? Там котики. І так виснуть. Саш, йдемо до там. Я там котики. Який ти золотий? Мені здається, чорно-білий. Яка от була моя перша подорож в Луцьк, це те, що я змогла скліпати додому, я доїхала без проблем. Якщо вам сподобався цей відос, то ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, залишайте якісь коментарі, а ми, дай Боже, побачимось в наступному відео.